Христу, мои дорогие. Доброй ночи, доброй раніцы і доброго дня всім, хто будзе глядзець. Я ўвогуле сёння не збіраўся нічога здымаць, хацеў трохі адлыніваць, пасля думаў, што зусім на іншую тэму вам здыму ролик, таму што завтра 1 лістапада, усіх святых, ўвогуле тэма святасці, это маленькі спойлер, увага, будзе завтра пра святасць і пра тое, чаму мы этой святасці часта не хочам. Але як ж я мог амінуць такі цудоўны момент, такую нагоду классную, як такое свято, которое прям важное, оказывается, на працягу там, не знаю, там 10 год только появилось, а зараз, як не залезь у социальные сетки, то вось эта лента новин выглядае, як не ведаю, як усходні, не усходні, звычайны рынок, які-нибудь, где там просто по дажынках там одни гарбузы. Ось, і, безумовно, ви розумієте, що буду говорити про свято Хеллоуін. Потому что 1000 речей сказали, 1000 людей повесили на свои стенки у социальных сетках, вот это всякие там объявы, что я не святкую, что это там шатанское свято и так далее. Не хочу робить апологии, не хочу рассказать истории, и уже 1000 людей историю это свята кельтского рассказывают з Википедии, часто взятые данные, але не важно. Самое истотное, вот ту речь, которую хочу вам рассказать на конт Хэллоуина, на конт моего подходу до его. Есть такая одна хорошая толковая девчина, Настя Орлова. Ось, коли я на то не бачу этого, але я певно, якби побачила, то привітання їй передаю. Она является редактором такого портала «Рускатолик». Ось, і написала вона у соціальних сетках своїх так само класну річ. Є такий фільм, так само, який з вас глядели, «Побег із Шоушенка». Це фільм по книзі, коли я не помиляюся, Стівена Кінга. Коли я помиляюся, там у коментах напишіть і виправте. Ось, і там є одна така класна річ. Коли говорить один з героїв, що чоловік у своєму житті найпростіше займається двома речами. Або життям, або смертю. І якби нема альтернативи. Або ти у житті своїм займаєшся життям, або займаєшся смертю. Ось. І що таке Хеллоуін? Хеллоуін – це момент, коли, відомо, з різних поводів перепинаються там відьмаков, шкелетів різних і так далі. Ну, якби у нас там, не відомо, Америці там навчай опинаються у всяких так ікон поп-культури. Ось, але це не важно. Важно то, що від початку це свято. Навіть не беручи інтенції. Чоловік його уживав як спосіб ніяк призвичається до смерті. Ніяк себе розтлумачить смерть. Тобто, або про те, що я буду ніякі речі робити, каб этой смерті минуть, каб этих демонів наполохать, або про те, що я буду її обесценивать. І там йде вот така проста річ, яка ми призвичалися з дитинства. Коли щось не йде по моїй думці, коли щось йде так, що мені не подобається, то обесцениваю. Тобто для мене якби не має значення. І поступово, справді, не має значення. Тобто і тут так само, это и жарты, и шкелеты, и цукерки, это обесценивание факту смерти. І вона тоді не така страшна. Бо ми боїмося, бо не ведаємо, що там зайдуть далі. Як це буде, наскільки серйозно це буде. Мої дорогі, займайтеся життям. Смерть, она такая речь, она нас постигнет и так. То есть, ты хочешь, не хочешь, ты здесь споткаешься. Ты со своей властной, ты с смертью там, близких особо. То есть, это нормально. То есть, як Форест Гамп говорив, это частка життя. Цікаво, що у мене цитата з фільму більше, ніж «Зайцо костьола». Вот. Але саме істотне, займайтеся життям. Завтрашня урочистость всіх святих – це нагода для того, щоб жити. Тобто життя, яке міцніше, ніж смерть, так само ніяк зааплікувати до свого життя, прийняти в своє життя. Життя міцніше за смерть.